Лалайки прилетіли, сніг принесли. Це народна прикмета. Цьогоріч підтвердилася точнісінько за календарем. У неділю, а також в понеділок вранці березнева погода більше нагадувала зиму. Окрім снігопаду, сильний вітер повалив декілька дерев. Вони перегородили проїжджу частину на автошляхах області. Тож рятувальникам доводилося ліквідовувати наслідки негоди. На автодорозі Івано-Франківськ-Коломия між населеними пунктами Тисманиця та Хом'яківка, також у селі Боднарівка Луцького району і у селі Підгороддя на Рогатинщині. Всюди чергові караули виїжджали до місця, розрізали повалені дерева та очищали проїжджі частини доріг. Втім, перелітні птахи до весняного снігу ні до чого. Метеорологи пояснюють, сезонне похолодання є типовим для даного періоду, а все через північні циклони. Та вже з вівторка і в найближчих три дні значно потеплішає. Вдень аж до 16-18 градусів із плюсом. Щоправда, вплив циклону все ще відчуватиметься. 22-23 березня ми очікуємо підхід до нас фронтальної системи холодного типу і 23-го безпосередній її вплив. Тобто там буде випадати, будуть опади, буде ще досить тепла погода перед фронтом і практично при проходженні фронту, а вже за фронтом температура дещо впаде, знизиться. Тобто це вже ввечері 23-го вже дещо, ну, поміняється температурний режим. Загалом, відзначають фахівці, цьогорічна весна майже класична у плані погоди. Бо якщо в попередні роки повітря прогрівалося значно раніше, то нині температурний режим якраз у межах норми. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.